Проїзд у столичній підземці подорожчає через будівництво четвертої гілки метрополітену на Троєщину. Про це повідомив голова комісії Київради з транспорту Дмитро Олійник. Ціну на жетони піднімуть, аби повернути кошти російському банку інвестору, який погодився фінансувати зведення. Наразі столична підземка найдешевша в Україні. Проїзд у Харківському та Дніпропетровському метро коштує 2,5 гривні. Це на 50 копійок дорожче ніж у Києві. Нагадаємо, будувати лінію на Троєщину розпочнуть уже у вересні. Першу станцію відкриють наступного року у проєкті їх 12. Приблизна вартість робіт понад 11 мільярдів гривень.